Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська. Всім патріотам України надсилаю я, генерал капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у четвертому фільмі, який називається «За повернення пророка Іллі з Богом і Божим військом до землі». Про це, власне, ви із «Свята Іллі» три фільми, ймовірно, подивились, дорогі мої. І дякуємо Богу, Божій матінці, яка дозволила мені зняти ще не один фільм, а три рази по три, тобто 9 фільмів. І вони будуть оригінальні тим, що ви побачите в них, почуєте десь слова за пророка Іллю, які, знаєте, я дивився і читав в інтернеті, і відео дивився, і читав статті. Хотів якось підібрати, щоб це було не від мене, а від якоїсь іншої людини, десь авторитетної в УГКЦ чи Православній Церкві України, за пророка Іллю було слово це. Ви знаєте, Божа Мати Пресвята, гугліть Борис Голодюк, понад 50 років бачить і чує Бога і Божу матінку, Богородицю, благословила мене несподівано дати саме у відео моє прокоментувати і десь дати російською мовою, московським язиком почути, а українською мовою прокоментувати. Спробую це зробити. Чи зробити переклад слів з того язика на нашу мову священника Андрія Ткачова за пророка Іллю, і також слово священника Сергія Романова, які, власне, ми їх позиціонували ще кілька років тому назад, ще навіть рік тому назад, Сергія Романова, як, чи навіть менший час, кілька місяців тому назад, як того священника, який є за Путіна, за Гундяєва, московський той пархат, як ми кажемо, ту секту, яка створена Сталіном, створена з метою з'яви лже-Христа, і вже там на Уралі є лже-Христос. Я вам показував чорноокі, чорноволосі, хто дивився відео мої. Покажу і в цьому відео, бо в циклі «За пророка Іллі» немає цього, я не показував, покажу вам. Так ось у тій ситуації подивитися і постарайтесь зрозуміти, що Пресвята Божа Мати благословила саме дати слово, що ми молилися за ворогів наших, які не є ворогами Христовими. Що Божа Мати дає шанс у цьому світі кожному порятуватись. Тільки є деякі люди, за яких сказала Пресвята Мати Божа, і я перед Богом за ці слова буду відповідати, і Бог буде 7 поколінь моїх рідних карати, якщо я десь хоч щось вам сказав, якусь неправду, умисно люди, умисно вводячи вас в блуди. Я, можливо, десь щось неточно, неумисно, десь колись скажу, як тільки я взнаю, я зразу кажу, люди, простіть мене, а найперше моліть Бога, щоб простив мене, бо я ось там десь неточно вам сказав. Зумієте? І я маю ласку Божу ту, що Пресвята Божа Мати в кожному дні говорить мені, де щось, як я не так сказав, вона мене виправляє. І в минулому дні, хто дивився фільм «Поклик Христа і УПА», я казав, що мав дуже напружений день, і так Бог дав, що я на початку відео мав згадати тих, хто загинули 2 серпня, а я щось дав тих, що загинули 1 серпня. І я перезняв відео, хоч в ньому були певні цікаві моменти, хтось встиг подивитися, там щось було близько 10 переглядів. А потім він вийшов другий,
І я сказав в тому фільмі, що я перепрошую Бога за недосконалість свою, і що всі ми в цьому світі недосконалі. Але з Богом, з Божою матінкою, ми стаємо все більш досконалі, якщо ми за ними йдемо. Якщо ми боремось проти зла в собі, стараємось збільшити свої якості і зменшити недоліки і в собі, і в своїй сім'ї, і в родині, в Україні. Збільшити світло, добро, те, що є позитивом, те, що є від Христа, від знаку плюса, і зменшити те, що є негативом. І така боротьба йде в кожній добрій душі, кожній душі людини, можна сказати, між силами добра і зла. Але в добрій душі йде боротьба та, що все перемагаюче добро, розумієте? І все сильна сила Христа долає зло, яке є в тій людині навколо неї. Тому, власне, слово моє не є, що на славу Божу, не на те, щоб ви десь, знаєте, прискіпувались до моїх слів, от він там то, а чого він не дав священника московського, а не українського, і все таке інше. Знаєте, що кожен фільм я молюся, і Божа Мати благословляє, чи його дати, чи ні. Є деякі фільми, що Божа Мати благословляє мені дати, не говорить. В часі я опівдні її бачу, в 12-й годині зранку, опівдні, в 4-й годині, в 19-й годині, в 12-й. Це не завжди, в кожній годині, в кожному дні. Це буває раз у день, буває кілька разів на день. Значить, і з'яви йдуться більше і більше з 2010 року, з серпня, разом з Богом, синьооким русим Ісусом. Про це говорив я. І в тій ситуації Божа Мати може допустити так, що я, як кажуть, зроблю щось, якусь помилку, але потім я маю визнати те, покаятися, сказати, ось люди, мене також беруть блуди. Я не є ідеальний. Ідеальний один Господь Бог. І при житті ідеальним не був Степан Бандера, розумієте? І не був Тарас Шевченко ідеальним. Всі були грішні ми, люди, хто жили на цій землі за винятком одного Бога нашого Ісуса і пренепорочної пречистої Богородиці Марії. Але вони, наші герої, уже в Бога святії, провідники, які до кращого святішого життя провели нас, як багато святих, в тому числі і пророк Ілля, прикладом свого життя, значить, як багато інших пророків старозавітніх і по новому завіті апостолів і далі святих, робили все, щоб ставати все більше світочами життя, тобто темноту своїх душ вони відкидали, а світлість, сяйво душі своєї все більше збільшували і все більше сіяли. Я бажаю, щоб кожен з вас після перегляду відео моїх все більше сіяв тим світлом віри Христа і УПА, яке навмисно знищили в інтернеті рівно рік тому назад, 3 числа. На двох наших каналах ліквідували близько 7000 відео і ліквідували по інших сайтах, де були, вони зв'язані з Ютубом і де вони вплив мали. В тих фільмах були надзвичайні пророцтва. Люди їх слухали і не вірили. Аж поки вони не почали здійснятися за кривавий Майдан, за війну, за утечу Януковича, за те, що якщо власне, люди не повірять пророцтву УПА, то Бог дасть ще одного лукавого президента, значить, але за якого буде йти молитва, що він все-таки доказав, що він більше Божа людина, ніж від нечистої сили, що він, ім'я його Петро означає, власне, камінь, і що він був каменем у руці Господнім, який буде бити нечисту силу, а не каменем у руці антихриста Путіна, який буде бити наших патріотів, їм помагати, як він перші роки, ви знаєте,
наших торнадівців, інших, багато гріхів його було. Але потім Божа Мати сказала, що він все-таки більше йде до добра і старається свої помилки виправити з року в рік, з місяця в місяць. Щодо Зельмана, який змінив його, Божа Мати сказала, що навпаки, того все більше бере зло. І все більше він є дурло і служить тому, якого в народі прізвище на букву Х, я як священник і інтелігентна людина, не можу це в відео сказати. І те слово означає певне закляття, його не треба вживати, я скажу слово цензурне хамло, розумієте, бо є рід хама, який в часі потопу був спасений Богом, але який не вдячний до Бога, який знов став проти Бога. І є два корення із роду Ноя, брати хама, які борються проти хамових дітей, розумієте? І, власне, йдеться боротьба, і, безперечно, переможе сила Божа свята. Я ж хочу мою зустріч з вами почати з перегляду того, що було заблоковано відео моє, що не міг я в минулому фільмі показати. Відео те, яке я вам показував з іншого сайту. Хочу вам показати все-таки, як три учні пророка Даниїла були скинуті в вогонь. І я казав, що це символічно, що зараз вогонь біди хочуть скинути Україну. Особливо хочуть скинути три області – Галичини, Львів, Тернопіль, Франківськ, на яких особливе Боже призначення, які мають ставати особливо проти зла, особливо вірити в пророцтво УПА. І скидають, особливо нас ненавидять, три області. Це Кримська, Луганська і Донецька. Ви знаєте, де є ті сепаратисти, рашисти, всяка сила нечиста. Але Бог в час війни проявляв великі знаки, що Він з нами. І робив так, щоб більше гинули наші вороги, як оце сталося. В цьому випадку, бачите, що три вони згоріли і мертві стали. І вже нічим їм не допоможе. Знаєте, і десь там і Донецька, і Луганська, і Кримська область, там багато стало тих, які вже у Бога в очах, вони є прокляті, вони є мертві. Знаєте, вони є трупи ходячі, вони вже є приречені на пекло. За всі свої діла собачі, ледачі, злі, ворожі, антиукраїнські, що вони прийшли на нашу землю, почали утверджувати віру лжеправославну свою, московський язик, який є перекрученням з матюками нашої української мови, діалектом насправді, бо наша мова найбільш сакральна, найбільш свята, і слов'янська. І наше місто Слов'янськ, а вони перейменували Слав'янськ, бо вони шукають не слово, а славу своїм дебілам і Путіну знову, і хотіли то місто путінським назвати. Та, ви знаєте, той ідіот проклятий, якого там вбили, забув вже його прізвище, того мудила. І в тій ситуації ви бачите, що дивуються люди, що таке, кинули з великої висоти трьох учнів Даниїла, які не вклонилися Бованову, на якому була сатанинська п'ятикутна зірка. І вони не поламалися, і вони в вогні стають. І не горить їхнє волосся, їхня одежа, а згоріли тільки мотузки, якими їх зв'язали. І серед них появляється оце лжесвященик, там морда така противна, очі такі, як у цього Гундяєва, богом проклятого, московського фюрера всіх попів московських рашистів. І бачите, вони дивуються, що вони не горять. Так само наші герої, які десь у боях були, вони дивувались, як Бог їх рятував. Зумієте, в тому вогні біди. Ми дивуємось, як ми перейшли ці роки, коли при Порошенку все-таки Україна піднімалася з економічної біди. Піднімали силами не тільки завдяки йому, силами тих людей, які старались
зробити все, що ми виграли війну, і Євросоюзу, і так далі. А зараз ми знаємо, що стається, люди, що нас все більше кидають біду, все більше ми в вогні зла, біди, але ми віримо, що Божа сила не покине нас. Що там відбувається? І вони бачать, що в той час, коли ті в ім'я Пресвятої Трійці, три ізраїльтяни, ім'я яких Ананія, Азарій і Місхаїл, Місаїл, вони дякують Богу, вони дивляться на сонце Боже. До речі, там був такий момент, що вони на сонце Боже дивились, молились. І з'являється між ними Бог. Уперше Ісус ще до свого народження з'явився, згідно Старого Завіту, з'явився між трьома тими, які не побоялися віддати життя в ім'я Бога єдиного Спасителя світу цього. Бросили троїх в розкалену печ. І цар каже: ми ж кинули трьох, а хто там четвертий? Тогда почему я вижу внутри четверых? Бачите, хто четвертий? Ви бачите, що це постать Ісуса. Ісуса ще не розп'ято, Ісуса, в якого нема ран на долонях. Ісуса, який отак преобразився, таким сіяючим зробився у часі з'явлення Ілії Мойсея на свято Преображення 19 серпня, ми згадуємо це. І Ісуса, бачите, Він обнімає їх, дякує їм за віру, мабуть, щось каже їм. І вони обнімають Бога. Зумієте? Але в Старому Завіті не можна було написати, що це Бог. І від четвертого. І вони кажуть, від четвертого, нібито як ангел, але і подібний Сину Божому. Подожди. Чуєте? І цар здивований іде туди. І хоче простити їх і покликати їх, тому що Божа благодать сходить не тільки на тих трьох, а найбільше на царя, на главу того народу, який насмілився не визнати ту віру, яка єдино спасенна. Віра Старого Нового Завіту Пресвятого в Трійці нашого єдиного Бога, який після євреїв, які розп'яли Христа, найбільше вибрав у світі саме українців. Ісах, Авдінага, раби Бога Всевышнего, выйдите и подойдите. И він кличе їх до себе з вогню і називає їх раби, слуги Бога Всевишнього. Декого дратує це слово раби, слуги. Але є притча заблудного сина, що всі ми блудні сини, доньки в цьому світі. І коли ми скажемо, ми хочемо, Боже, тобі служити, прийми нас хоча б своїми слугами. А, на жаль, бачите, знову відео зупинено. І прийми нас слугами, тоді Бог скаже, випробує нас, якщо ми його досконалі слуги, то він скаже, ви мої діти. Так як він сказав мені це, розумієте? Сказав через роки. До мене являвся Бог, із, починаючи з трьох років, не в кожному році. Про це є стаття Борис Голодюк, понад 50 років, бачите, чує Христа і Божу Матір. Подивіться це. Але своїм сином він назвав мене аж в 90-му році, коли були особливі події протистояння Совєтській імперії зла, коли я став депутатом. І коли я щиро казав, Господи, я хочу бути твій слуга, він сказав ні.
ти будеш найперше сином моїм. І приведеш до мене інших, тих, які справжні сини, доньки. Божі, і разом ми переможемо, але передеш їх через те, що вони будуть себе визнавати найперше слугами Божими. І будь і ти слугою. Благословен Бог Сидраха, Місаха і Авдінага. І тут далі йде слово, що той цар говорить, що благословен Бог цих власне учнів Даниїла, називає їхні імена, ім'я Пресвятої Трійці, дуже символічно, є три імена, так? І каже, що від того часу, як він побачив це чудо, він вважає за потрібне посвятити весь свій народ, щоб народ його поклонявся тому Богу, якому поклоняються ізраїльтяни правдиві. Власне, у Старому Завіті ізраїльтяни, які добрі серцем були, поклонялись правдивому Богу. Але вже священники перекрутили віру, і щоб направити їх, щоб схаменути їх, Бог Отець послав з іншої сонячної системи свого єдинородного сина, чудом Божим заплодненого через Пресвяту Пречисту Діву Марію. Ніколи у світі не народжувалась така дитина, якою був Ісус, який був народжений нібито при земному житті 2020 років тому назад, так? У часі Різдва, а насправді він в цей світ приходив ще скоріше і не раз і був сучасником для всіх людей і є постійно і сучасником і для нас. Бо він творець, він творив цей світ, він творив цю планету. Для деякого це важко збагнути, але постараюсь в наступних фільмах це розказати, дорогі мої. І розказати інше, що зв'язано з життям минулим і майбутнім пророка Іллі. Тільки хочу сказати, ще раз наголосити вам, що Ісус помер за всі нації. Але в Старому Завіті, значить, показано, що є одна нація, яка була Богом обрана, але яка зрадила Христа. І Христос сказав в Новому Завіті: «Не ви правдиві юдеї, а є ті, які правдиві Божі люди». З часом ви побачите, хто то є. Свята нація героїв Христа.